Всім привіт! Пропонуємо вам лотоцінку. Це жіночі джинси від бренду C&A. Оцінка через незначне забруднення та пошкодження. В лоті 5 одиниць, розміри невеликі від 36 до 40. Це розмір 36. Дуже цікавий колір, такий рожево-блакитний, модель злегка укорочена. Модель Mom Fit з високою посадкою. Це розмір 26 на 32, але вони десь плюс-мінус як S, тобто 36. Внизу штанці прямі, насичений синій колір. Дуже гарна якість. Тридцять шостий розмір чорного кольору. Мають середню посадку. Джинси 38 розміру, а знизу вони кльош. Тут такий невеличкий дефект, дуже малесенька дірочка, зачіпочка. Середня посадка. І останній ніжно-зеленого кольору, 40 розмір. Потребує прання. Це модель скіні. Там ви поцілуєте наші менеджери. Всім подобається, як ви будете. Дякую за увагу.